Модна індустрія перебуває на черговому витку спіралі розвитку і, попри всі негаразди та доволі складну економічну ситуацію, продовжує розвиватись. Про це свідчить і 47-й тиждень моди Ukrainian Fashion Week, що відбувся цими днями в Києві. Я дуже рада, що ми все-таки залишаємось як підтримка, як платформа для підтримки українських дизайнерів. Але нам самим теж потрібна підтримка. І тут нам приходять на допомогу наші партнери. І компанія Mary Kay, з якою ми працюємо вже багато-багато сезонів, це якраз прекрасний приклад такого справжнього красивого партнерства. Вже декілька сезонів команда б'юті-експертів працює на бекстейджі та готує образи моделей для показів дизайнерів. У компанії розповіли, що мейкап-команда відпрацювала безліч варіацій подіумного макіяжу і не збирається зупинятися, адже мають ще багато ідей. Я завжди радію, коли ми з партнерами думаємо однаково і працюємо однаково. І в даному випадку це якраз команда однодумців. Тож партнери сподіваються, що така співпраця допоможе і надалі розвивати потенціал молодих творців, а разом з тим і національну фешн-індустрію.